кого ви бачите на посаді міського голови Тячева? Тільки Івана Івановича Ковача. Тільки Івана Івановича Ковача, оскільки він бувший мій колега, бо ми в місті працювали в органах. Саме чесна людина. Якщо чесно, я в політику не дуже влізаю. Ви знаєте, я би найлишився Іван Іванович. Він дуже був хороший. А так я других я не можу вам предложити, бо я не дуже їх знаю. Я підтримую діяльність Ковача, дивлюся, як процвітає місто, благоустроєне і так далі. Думаю, що слід йому продовжувати займатися цією справою. Лишний Ковач. У даний час Ковач. А в майбутньому адже вибори йдуть. А в майбутньому я навіть ще не знаю претенденту. Іван Іванович Ковач, після вибору. Я за нього, за Івана Івановича. Ну, він дуже серйозний чоловік. Видно той по городу, що той помінялося. Як він став головою, до тої ні дороги, ні центру. То лише треба подивитися на центр, на дороги і взагалі. Він розумний, нормальний чоловік. Так що.